Одним із головних завдань, поставлених президентом України Віктором Януковичем, є модернізація освіти. Час не стоїть на місці, і важливо, щоб і приміщення навчальних закладів, і матеріально-технічна база відповідали усім вимогам сучасного світу, зазначив голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, вітаючи учнів і вчителів із Днем знань. А загалом, на виконання доручень президента в області виконано значний обсяг робіт з підготовки навчальних закладів до прийому школярів. Не обійшлося і без новосіль. У День знань у селі Хотимир Тлумацького району та у Чагрові Рогатинського району було урочисто відкрито навчально-виховні комплекси. Найбільше ж свято було у селі Білоберізка Верховинського району, де 192 учні переступили поріг новозбудованої школи. Загальна вартість новобудови сягнула майже 9 мільйонів гривень. У новій школі є все необхідне для навчання – просторі класи, затишна їдальня та багатофункціональний спортзал. Відкриття школи у селі Білоберізька затягнулось на 26 років. Це був довгий процес, у якому брала участь уся громада села. Будувалася школа дуже довго. Дуже довго. Завжди відкладувалося від вибору до вибору, обіцяли. Грошей не було. Директор Білоберізької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Верховинської районної ради розповіла, що діти вчитимуться у добре оснащеній школі з новенькими партами та стільцями. Основне обладнання, все навчальне обладнання, все в комплекти нових меблів, все завезене в повному складі. Самим учням нова школа більше до вподоби, ніж та, у яку доводилось ходити ще рік тому. Вона більша, більше класів. Краще. Відкриття нової школи стало неабияким святом і для наймолодших її учнів, які пішли у перший клас. Прийшли ми в перший клас, вітає дружно школа, сьогодні перший клас. Я сьогодні йду до школи, перший раз, у перший клас. Стільки квітів ще ніколи я не бачила за раз. Перше вересня настало, як же довго я чекала. Сігляльок шуфляду склала, в школу жодно її не брала. Ну, я ще ніч кортежу прокидався раз у раз. Думав, що запізнився перший раз у перший клас. Школа у Білоберізці стала єдиною в області, яку відкрили цього року. Проте голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк пообіцяв, що таких шкіл буде більше. Справа в тому, що потрібен час, по-перше. По-друге, що я думаю, що наступного року буде відкрито значно більше шкіл, оскільки все потрібно готувати. Маємо сподівання, що незабаром усі діти нашої області вчитимуться в належно облаштованих нових школах. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.